Перед початком сесійного засідання міський голова вручив подяку від виконавчого комітету міської ради смілянським підприємцям, що багато зробили для підтримки громади у такий непростий час. Хотів би подякувати за таку вашу громадську позицію. Це одне наше виробниче підприємство, одне із виробничих підприємств, яке активно допомагає Збройним силам України, яке активно допомагає внутрішньо переміщеним особам. Буквально нещодавно були передані матеріали і продукція виробництва торгової марки «Кентавр» для забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Це і дітки, це і малозабезпечені люди. Тому я щиро дякую вам за вашу громадську позицію. Я знаю, що з перших днів війни на сьогодні ви активно допомагаєте і будете активно допомагати. У нас є ще спільні проєкти і надалі, про які я озвучу трішки пізніше. Тому дозвольте від депутатського корпусу і від мене особисто привітати вас, побажати вам процвітання, розвитку нашого міста, так тримати разом до перемоги, ми обов'язково переможемо. Я дуже дякую. Даний український бренд, який працює українськими руками для українських людей. І в цей важкий час ми як могли підтримали зразу і на сьогоднішній день, і на майбутнє. Ми обіцяємо, що ми достойні громадяни своєї держави, свого міста, і ми всі разом. Це сесійне засідання було особливим, адже минув ще рік роботи міського голови на посаді та, відповідно, такий же термін діяльності міської ради. Тож Сергій Ананко, згідно із законом про місцеве самоврядування, прозвітував про роботу за цей період. Він окреслив все зроблене у різних сферах життєдіяльності міста. Звіт містив інформацію і на що витрачались гроші із бюджету громади, і які поліпшення вдалося зробити у місті. На завершення міський голова зазначив, що все зроблене за рік – це результат командної роботи. В загальному мій звіт – це підсумок командної роботи, тож дякую всім працівникам відділів, управлінь, структурних підрозділів, комунальних підприємств за сумлінне ставлення до своїх обов'язків. Дякую депутатському корпусу міської ради за злагоджену роботу в інтересах громади. Ми всі разом нині працюємо у час великих випробувань для нашої держави. Незважаючи ні на що, продовжуємо виконувати поточні завдання та як тилове місто допомагати Збройним силам України. Приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Також на завершення хочу подякувати кожному мешканцю нашої громади, хто не сидить осторонь, без діла, волонтерить, підтримує ближнього, продовжує працювати для забезпечення життєдіяльності нашого міста та щоб зробити наше місто кращим. І головне – слава Збройним силам України. Вони бережуть наш спокій і дозволяють жити і працювати на мирній території. Слава Україні! Героям слава! Звіт міського голови тривав майже півгодини, тож в повному обсязі ми його оприлюднимо окремим матеріалом. Всі присутні на сесійному засіданні вшанували хвилину мовчання всіх загиблих у російсько-українській війні та перейшли до розгляду проєктів рішень, що містились у порядку денному. Першими проголосували за питання виділення матеріальних допомог смілянам. Серед іншого внесли зміни до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Смілі. Це стосується співфінансування при придбанні ОСББ генераторів. Також внесли зміни в програми створення містобудівного кадастру міста та до програми розвитку земельних відносин у Смілі. В цьому була потреба, бо продовжуються процеси оцифровки та доступності даних, пов'язаних із цими напрямками. В розділі земельних питань за всі проекти рішень проголосували позитивно. Єдине, вкотре не знайшли порозуміння щодо забудови ділянки, що межує із частиною розважального комплексу «Набережна». Тож це питання було відкладено та заплановані перемовні процеси між сусідами. Адже позиція міської влади, що кожна земельна ділянка у Смілі повинна використовуватись ефективно.